Якщо тобі подобаються фанфіки, підписуйся на наш канал. Це найкраща мотивація продовжувати роботу. Розділ 19. Перший рік. Кінець навчального року. Ремус ніколи б про це не сказав, але йому насправді сподобалися іспити в Гогвартсі. Цілих 2 тижні в них не було уроків, і поки всі носилися навколо, наче безголові курки, Ремус почувався більш ніж розслаблено. Щоправда, він не міг сказати те саме про своїх однокласників. Лілі Еванс почала нападати на своїх друзів у вітальні та бібліотеці, вимагаючи, щоб вони перевірили її знання про гоблінські бунти у 18 столітті. Пітер постійно щось бубонів, стискаючи кулаки. Марлен Макінон та Мері Макдональд, 2 першокурсниці з Гриффіндору, яких Ремус намагався уникати, постійно вибухали істеричним сміхом. Джеймс і Сіріус почали діяти ще більш необачно, ніж зазвичай. Кидали петарди в коридорах і накладали чари зникнення на сумки нічого не підозрюючих учнів у бібліотеці. Ремус не міг сказати, чи вони використовували загальну тривожну атмосферу для розваг, чи просто виганяли свою нервову енергію. Старші учні не проявляли жодної симпатії до молодших. Френк Лонгботом за останній тиждень призначив більше покарань, ніж за весь рік до того. І навіть пригрозив зняти з Гриффіндору 50 балів, якщо Джеймс і Сіріус не припинять левітувати чорнильниці у вітальні. У Ремуса було враження, що вони легко відбулися. Одного Белатриса Блек прокляла половину слизеринців, бо ті занадто голосно розмовляли, поки вона готувалася до здачі ночі. Вони не могли розмовляти 3 дні, поки мадам Помфрі наново відрощувала їм язики. Їх перший іспит був з заклинань, що означало гарний старт для Ремуса. Їм лишень треба було змусити Коко станцювати ірландську джигу, що Ремус вважав дуже простим завданням. Він, Джеймс і Сіріус без проблем впорались з цим, а от Коко з Пітера спочатку взагалі відмовлявся рухатися, потім, ледь-ледь почавши танцювати, вийшов з-під контролю, злетів зі столу і вдрузки розбився, вдарившись об кам'яну підлогу. Трансфігурація пройшла майже так само добре, хоча цей предмет був складніший. Їхнім завданням було перетворити жука-оленя на перечницю. Сіріус зробив це за лічені хвилини, ледве приховуючи гордість, коли МакГонегал сказала, що це був найкращий приклад дрібномасштабної трансфігурації, який їй доводилося бачити від учня першого року. Перечниця Ремуса теж була непогана, хоча залишилася чорною і блискучою, тоді як Сіріус якимось чином примудрився зробити свою скляною. Джеймс намагався зробити свою порцеляновою і, здавалося, непогано впорався, поки МакГонегал не спробувала витрусити трохи перцю, і перечниця розправила крила і вилетіла з вікна, через що Марлен та Мері запищали. У перечниці Пітера залишилися рога і ніжки навіть після години роботи. Гербологія та історія магії були письмовими іспитами. Ремус вразив самого себе, написавши найдовше есе з історії в класі. Йому навіть довелося просити в Пітера, який сидів поряд з ним, додатковий лист пергаменту. Він міг багато розповісти про гоблінські бунти. Зіллєваріння було легше, ніж він очікував. Треба було зварити лікувальне зілля від бородавок. Маючи завдяки рокам практики дуже гарну пам'ять, Ремус знав, що всі інгредієнти та пропорції він обрав правильно. Хоча його навичкам приготування не вистачало точності. Між іспитами Ремус насолоджувався останніми тижнями свободи, або блукаючи замком і доповнюючи карту, коли він був один, або об'їдаючись морозивом біля озера, коли інші були з ним. Нещодавно він знайшов коридор, в якому був легкий запах шоколаду, але кухня була далеко, тож він не міг зрозуміти, що це означає. Дні стали набагато тепліші, і коли почався червень, а іспити залишилися позаду, думки мародерів повернулися до витівок. «Це має бути щось велике», – рішуче сказав Джеймс. Він завжди робив подібні непотрібні заяви, очікуючи, поки інші вигадають щось, що він схвалить. «Наше останнє ура!» «Не останнє», – відповів Сіріус, вириваючи траву. «Ми повернемось за 2 місяці». «Ви, можливо», – похмуро пробубонів Пітер. «А я знаю, що я провалив усі іспити». Джеймс махнув рукою, відкидаючи страхи Пітера. Це був занадто теплий та лінивий день, щоб витрачати час, заспокоюючи його.
Вони відпочивали на своєму новому улюбленому місці під деревом біля озера. Пітер сидів в тіні від гілок, бо був блідий і легко обгоряв. Джеймс і Сіріус скинули мантії і закатали рукава білосніжних сорочок, рятуючись від спеки. Ремус просто лежав на сонці, досі в мантії, щоб приховати найсвіжіші рани, насолоджуючись теплом, що проникало в його ниючі суглоби. Йому подобалося це місце. Войовнича верба була позаду них, тож він міг не дивитися на неї. «В нас ще залишилися какобомби?» – спитав Ремус, дивлячись в блакитне небо, і потім закриваючи очі, щоб роздивитися випалені на сітківці малюнки. «Так, декілька. Недостатньо для великих проводів. Наскільки великі тобі треба?» «Більші, ніж какобомби», – відповів Джеймс, протираючи окуляри, як він часто робив, коли думав. «Достатньо великі, щоб усі знали, що це ми». «Вони знатимуть, що це ми. Професорка завжди знає», – сказав Сіріус, підвівшись і кинувши камінь в озеро, який відскочив 5 разів. Сіріус відмінно пускав млинці. У нього була ця грація, яка більше нагадувала тваринну, ніж людську. Це зводило Ремуса з розуму. Зрештою, це він був не зовсім людиною, але мав усю природну витонченість хробака. «Вони можуть подумати, що це привети», – заперечив Джеймс. «Вони весь рік громили нас. Ніщо не може подолати Піксі», – обурено заявив Сіріус. Він кинув ще один камінь. На цей раз, після 4-го стрибка, довге срібне щупальце вилізло з води і ліниво відбило камінь назад. Сіріус усміхнувся. «І сверблячий порошок був доволі непоганий. Визнай це», – пробурмотів Ремус, потираючи очі рукою. «Безперечно», – піднесено продовжив Сіріус. «Нам повинні дати бали за винахідливість». «І грозова хмара», – вліз Пітер, не бажаючи залишатися осторонь. Ремус сів прямо. Вони не говорили про цей інцидент з січня. Пітер закусив губу, зрозумівши, що він сказав. Сіріус похитав головою і змінив тему. «У всякому разі, ми в 4 отримали більше покарань, ніж усі грифіндорці разом узяті. Що ще ти хочеш, щоб ми зробили, Джеймсе? Підписали нашу роботу?» Він витягнув руку, щоб кинути камінь назад в озеро, але Джеймс підскочив і схопив його за плече, змушуючи зупинитися. «Ей!» – Сіріус роздратовано нахмурився. «Що ти робиш?» «Це воно!» Джеймс піднесено застрибав. «Ми підпишемо нашу роботу». «Ви що?» Ремус витріщився на них. Він пошкодував, що так довго лежав на сонці, тепер у нього все розпливалося перед очима, і розболілася голова. «Підпишемо нашу роботу», – повторив Джеймс, наче говорив очевидні речі, а вони надто дурні, щоб зрозуміти це. Він нетерпляче зітхнув. «Ми буквально залишимо свій підпис в Гогвартсі. Ти говориш про псування шкільного майна, Поттере?» Сіріус вигнув брову, очевидно задоволений. «Можливо, Блеку», – Джеймс у відповідь поворушив бровами. Він не міг піднімати лише одну, як Сіріус. «Ну що сказати, старина?» – посміхнувся Сіріус з ще більш вишуканим аристократичним акцентом, ніж зазвичай. «Що скажеш?» «Скажу, що це просто разюча ідея». «О, блискуче! Незрівнянно! І не кажи!» Вони обидва почали хихикати, падаючи на землю в жартівливому бою. Ремус і Пітер переглянулися. Подібне відбувалося все частіше. Джеймс і Сіріус захоплювалися власною грою, залишаючи їх позаду. Ремус сів ближче до Пітера. «Розумієш, що вони задумали?» – спитав він. Пітер почервонів і нахмурився. Він явно щось обдумував. «Вони хочуть написати десь наші імена. На стінах?» – неспішно сказав він. «Що?» – спитав Ремус. «Як? Вирізати це на камені чи щось таке? Це трохи надто довговічно, не думаєш?» Сіріус та Джеймс продовжили боротися. Джеймс був більшим і зазвичай мав перевагу, але Сіріус бився брудно. «Це все, що я можу придумати?» – знизав плечима Пітер. Джеймс сказав, що він хоче щось велике, стіни найбільше. О, він підстрибнув. «Хлопці!» – скрикнув він. «В мене є ідея!» «Прокляття!» Джеймс і Сіріус одразу зупинилися.
Джеймс обхопив голову Сіріуса однією рукою, а Сіріус обхопив своєю щиколоткою щиколотку Джеймса, готовий смикнути і повалити їх обох. «Ти добре почуваєшся, Петігру?» «Галявина», – продовжив Пітер, розмірковуючи вголос. «Це найбільше полотно, і це не буде навічно. Це можна... Якщо ми використаємо зілля швидкого росту...» Ремус глибоко зітхнув. Чому всі сьогодні говорили якісь дурниці? Ось так, через тягу Джеймса до слави та бажання Пітера проявити себе, вони вчотирьох опинилися на вулиці після настання темряви в останній день навчального року. В них було 2 тижні, щоб спланувати це, зібрати запаси з теплиць і вивчити різноманітні заклинання зміни кольору. До того часу вони дізналися, що усі вдало склали іспити, навіть Пітер. Ремус став першим з історії магії і другим з заклинань після Лілі Еванс, але він намагався не перейматися через це. «Ай! Це була моя нога!» «Вибач, я нічого не бачу. Тому що тут темно, ідіот!» «Ай! Це була моя нога! Давайте вже знімемо плащ!» «Так, давайте!» Вони притягли важкий мішок з насінням гортензії із самої вежі. Ремус і Пітер притягли. Сіріус та Джеймс вирішили, що вони будуть показувати дорогу. «Отже», – по-діловому сказав Джеймс, уперши руки в боки, «що ми вирішили написати? З любов'ю чи від?» «Від», – сказав Пітер. «Мені більше подобається з любов'ю», – мовив Сіріус. «Оу, звісно, тобі подобається з любов'ю, Блеку». Джеймс грайливо скуйовдив його волосся. Сіріус вивернувся і скорчився. «Тоді буде з любов'ю. Гайда за роботу, джентльмени!» В порожній. І Ремус ішов шляхом, який проклали інші, поливаючи землю зіллям швидкого росту. «Ми точно зробили все правильно?» Джеймс почесав голову, скуйовджуючи своє волосся ще більше. «Вже надто пізно, щоб щось змінити», – відповів Сіріус, витираючи спітніле чоло. «Нам краще піти. Сонце от-от зійде», – він вказав на небо, яке прибрало рожевого кольору. «Заклинання зміни кольору. Швидко! Я вже його наклав», – сказав Ремус, виливаючи залишки зілля, поки вони ще були в мішку. «Чудова ідея, Люпине!» Сіріус поплескав його по плечу. «Знав, що ти найрозумніший з нас». «Відколи це?» – подумав Ремус. «Давайте не будемо поки йти», – сказав Джеймс. «Можемо подивитися, як сходить сонце». Однак вони залишилися подивитися, як жовтогарячий диск піднімається над обрієм, заливає величезне озеро золотим сяйвом і блідне, піднімаючись все вище в ранкове небо. «Наступний рік буде навіть краще, хлопці!» Джеймс усміхнувся, закинувши руки на Сіріуса і Пітера, його окуляри відбивали сонячні промені. Ремус стояв трохи осторонь, задоволений тим, що просто знаходиться разом з ними. Вони попрямували до замку в дивному настрої і ледь не забули накинути плащ. Коли вони повернулися до вежі Грифіндору, Джеймс та Пітер намагалися заснути, але Ремус не міг. По-перше, Сіріус нарешті почав збиратися. Він відкладав це цілий тиждень, а тепер шумно і недбало кидав речі в свою валізу. На ній була вигравірована змія, як і на багатьох речах Сіріуса. По-друге, Ремус не хотів спати. Його останні години в Гогвартсі спливали так швидко, і він не хотів пропустити жодної з них. Він сидів на підвіконні і спостерігав, як їх нова витівка розростається на галявині. Насіння вже пустило коріння і дуже швидко росло, закручуючись і звиваючись, наче з науково-фантастичного фільму. «Виглядає непогано», – сказав Сіріус, підійшовши, щоб подивитися. Очевидно, він закінчив збирати речі, хоча тепер його валіза не закривалася належним чином. «Я досі думаю, що треба було писати «мородери», а не «мародери», – сказав Ремус. «Проблеми з орфографією, Люпине», – Сіріус позіхнув. «Я б не пережив помилку. Хоча це доволі кумедно». Він сонно потягнувся, впав на ліжко Ремуса, яке виявилося найближчим, і згорнувся калачиком для сну. Ремус спостерігав за ним деякий час, сидячи на підвіконні. У напівтемряві, з заплющеними очима, Сіріус здавався м'якшим, молодшим.
Ремусу увесь рік захоплювався ним і Джеймсом. Якими вони були непереможними, якими сміливими. Але усі вони були лише дітьми. І не має значення, яку грандіозну витівку вони влаштували. Це не зупинить потяг, який приїде завтра і забере Ремуса до святого Едмунда, а Сіріуса туди, де він жив. Туди, де на нього кричали портрети, а його сім'ї було байдуже, що він став першим з трансфігурації. Він знову глянув у вікно, притискаючи чоло до холодного скла і глибоко зітхаючи. Це справді була гарна витівка, вони можуть пишатися. МакГонагал точно збіситься. Дамблдору має сподобатися. Не було причин так засмучуватися, це лише 2 місяці. На 50 футів нижче гортензії нарешті розцвіли, і серце Ремуса пропустило удар. Квіти блиснули внизу грифіндорськими кольорами, яскраво малиновим і сяючим золотим, проявляючи їх криве послання. Тут були мародери.